Завжди виходить постирати свою форму, і води немає, і в зв'язку з цим є велика проблема і в бактерицидних засобах, і також і в воді. А тому, якщо крім холодильників в когось є невеличкі такі, колись були, випускалися малютки пральні машини, то було б дуже добре, якби ми їх отримали і передали туди. Тому що вона в користуванні дуже проста, невеличка, малогабаритна, і була б для використання дуже добре. І знову таки ж, в тому плані, з приводу бактерицидних засобів, я минулого разу говорила про таблетки, які обеззаражують і очищують воду, які нагально необхідні і великі кількості. Мікропуром нас якось не склалося, а ось Акватапс на цій неділі ми знайшли ці таблетки Акватапс, які дуже цікава річ, тому що такий комплекс, який діє на одну людину, тобто є індивідуальний мішечок, кидається туди одна таблетка, і за 20 хвилин люба вода стає чистою. І такий комплекс коштує 35 гривень. Відповідно, ми на сьогоднішній день домовилися про закупівлю, і фактично вона вже закуплена на 7 тисяч гривень цих таблеток. І нам Іван Васильович Самотюк, який займається цим, також на 3,5 тисячі, почув, що ми відправляємо це в зону АТО, він нам подарував, дякуємо за це. І ці таблетки вже замовлені, вони підуть на 93-ю бригаду і 54-ту.